Це розповідь про розвиток бібліотеки в часі з моменту її створення ще в 1900 році до сучасного часу. Цей проєкт має на меті зняти коротких сюжетів, більше десятка, які десь за півтори хвилини, дві хвилини будуть розповідати миколаївцям про бібліотеку. І буде він реалізований до кінця цього року. Новий зал, оновлений зал, технічне, музичне, звукове обладнання. Обладнання для проведення кінопоказів, театральних вистав. І тож ми сподіваємося, що такий зал дійсно стане просто хабом, дозволить сконцентрувати міські публічні події тут, у бібліотеці.